глядачів каналу СК1. Сьогодні у програмі «Після мова» говоритимемо про результати децентралізації в Житомирській області, програми енергоефективності в житловому секторі нашого регіону та віяння японської культури в Житомирі. Гість програми – Геннадій Зубко, віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Вітаю вас. Вітаю. Сьогодні в Житомирі садили сакури з японською делегацією. Чому і чим покликана ось така акція? Для чого врешті? Ну, в першу чергу, це вдячність від українського народу і японцям, які 25 років поспіль допомагають Україні і після Чорнобильської катастрофи, але саме напередодні відзначення річниці Чорнобиля була японська делегація на чолі з надзвичайним повноважним послом в Україні в Житомирі. І, до речі, обладнання, яке сьогодні вже знаходиться, ендоскопічне обладнання, яке сьогодні знаходиться в обласній лікарні, також повинно бути передано після 6 травня вже з документами і повинно запрацювати для житомирян в нашій обласній лікарні. Його подарували японці? Його подарував японський уряд, да, через посольство Японії. І це одна з допомог, які постійно надходили з часів Чорнобильської катастрофи до Житомирського регіону. І, в принципі, Житомирська область, вона така, знаєте, ну, солідарна завжди була з японцями, тому що і після трагедії на Фукусімі, да, дуже багато українців також з досвідом взагалі рятування і ліквідації такої аварії долучалося до, так сказати, до ліквідації по Фукусімі. Ну і, в принципі, у нас є дуже тісні зв'язки, культурні, гуманітарні. Сьогодні японський уряд дуже серйозно допомагає сходу України, Донбас, Донецька, Луганська область, яка постійно опікується японським урядом. І не тільки медичне обладнання, а й модернізація освітніх, дошкільних закладів відбувається саме за підтримку японського уряду. До речі, сьогодні пан посол демонстрував 25 років взаємовідносин між Україною і Японією, і яким чином ці взаємовідносини будувалися. Прем'єр-міністр Абе, який головував минулому році в G7, він був одна із тих людей, яка, підтримавши цілісність територіальної України, наполягала на тому, щоб були продовжені санкції проти Російської Федерації. І ми бачимо, що це вдається. Житомир і Японію поєднують сакури, медична допомога для потерпілих від аварії на ЧАЕС. Що ще в площині взаємовигідного обміну? Не тільки отримання допомоги від японців, що ще ми можемо мати? Ви знаєте, я думаю, що найбільшим таким впровадженням це не тільки сакури, да? Хоча, в принципі, Житомир не попав в число міст в 20, в яких впроваджується в зв'язку з роком Японії в Україні висадка сакур. Ну, просто ми вирішили з послом трошки закрити цю, так сказати, маленьку щілину. Я, так сказати, долучився і придбав ці сакури, і ми з послом сьогодні їх разом, так сказати, і з міським головою, і з головою адміністрації, і з житомирянами, саме головне, висадили на Михайлівській. І, до речі, мені було дуже приємно, що житомиряни, які прийшли на цю подію, вони також взяли лопати в руки і також допомагали висаджувати сакури. Але дуже важливо і питання культурної співпраці, і тому ми говорили про те, щоб підсилювати таку співпрацю, зробити декілька культурних виставок японської культури саме в Житомирі. Для цього потрібно ще готувати виставкові площі. І потрібно залучати інвестиції до Житомира саме за рахунок японських підприємств. Ви знаєте, що в нас є декілька проєктів, які впроваджуються в Україні з компанії JICA. Це вже побудований аеропорт в Бориспілі, і зараз будується в Києві велика станція бортнічної аерації. І ми наступний це буде Миколаївський регіон, де буде, так сказати, розвиватися транспортна інфраструктура. І також ми думаємо про те, яким чином залучити японські інвестиції в місто Житомир, не тільки на комунальні підприємства. Що саме може японцям бути цікаво в Житомирі? Я думаю, що в першу чергу те, що і сьогодні обговорювали, і про те, що говорив сьогодні міський голова Сергій Сугамблін, це в першу чергу залучення транспорту. Транспорту в місто Житомир, яке може бути екологічно чисте, може бути Євро-5, тому що міська рада проголосувала про те, що стандарт повинен бути не менше, ніж Євро-5. І тому одне із, так сказати, транспортних засобів, які можуть бути залучені, це саме з японських міст, компанія, можливо, Ісудзу, можливо, інше.
І це не тільки питання транспорту, це питання іншої інфраструктури, питання управління містом. Мастер-клас від японців, як лагодити дороги, класти асфальт, Житомирян дуже потрібен. Я думаю, що дороги – це важливо, да? Але важливо на так, щоб, збудувавши дороги, його потім не руйнувати і все-таки запустити транспорт, який буде, так сказати, і комфортний для житомирян, і комфортний для доріг. І тому я думаю, що ці питання ми сьогодні проговорили. Сьогодні була презентована інвестиційна програма міста Житомира разом з індустріальними парками, з розвитком транспортної інфраструктури, як відкриття і роботи аеропорта, як можливість залучення, так сказати, транспортної магістралі. Тому що ви знаєте, що саме в цьому році відновлюється проект по будівництву окружної дороги навколо Житомира. Так, це також дасть можливість збільшення товаропотоку і також залучення кількості підприємств, які, скориставшись цим товаропотоком, можуть бути розміщені в місті Житомирі. Ну і саме головне, ті проекти, які сьогодні ми би хотіли впроваджувати разом, як держава, як місцеве самоврядування міста Житомира, це і проекти по все-таки відновленню і закінченню будівництва стадіону. Так, не тільки Полісся і повернення до Спартака, до Спартаку. Це питання взагалі будівництва за рахунок також державної субвенції і третьої гімназії, яка зараз вже почала будівництво поряд корпусу. Це і можливість створення центру надання адміністративних послуг за рахунок і коштів місцевого самоврядування, і фонду регіонального розвитку, а також багато інших проєктів, які можуть бути впроваджені також за рахунок реформи децентралізації, в тому числі і фінансової. Ми бачимо, що за перший квартал місцеві бюджети зростають порівняно з 2016 роком, і це відбулося завдяки і збільшенню мінімальної заробітної плати, і збільшенню заробітної плати в наших вчителів. Але ми очікуємо все-таки впровадження в цьому році і готуємо впровадження пенсійної реформи. Тому я думаю, що тут потрібно, щоб не тільки бюджети місцеві зростали, а й зростали доходи наших громадян, не тільки тих, хто працює, а й ті, хто, відпрацювавши практично своє життя, повинен отримати достойну пенсію. А для цього потрібно провести її осучаснення. Тому що в нас на сьогоднішній день склалася ситуація, коли людина вийшла там в 2000-му або в 2003-му році на пенсію, яка має великий стаж, але сьогодні вона опинилася на одному рівні з тою людиною, яка, практично не маючи стажу, отримує мінімальну пенсію. Осучаснення передбачає збільшення кількості років у трудовому стажі при виході на пенсію? Абсолютно ні. Рахується тільки той стаж, який є вже у людей. Так? По-друге, не міняється граничний, так сказати, розмір пенсійного віку. Збільшується просто кількість людей, які в той чи інший час вийшли на пенсію, і повинна бути врахована саме кількість їх стажу. У нас є люди, які відпрацювали перерахунок. Практично перерахунок. Тому що відбувалася яка традиція? Людина виходила на пенсію, їй визначалася пенсія, так, і потім вона не змінювалась ні з зростанням мінімальної заробітної плати, ні з іншими виплатами. Тому от потрібно ці речі переглянути і зробити ті речі, які дадуть можливість підвищити, я ще раз наголошую, підвищити пенсії понад 8 мільйонам пенсіонерам, які сьогодні є в Україні. Почали говорити про доходи у житомирських лікарів. Криза з фондом заробітної плати. Ще цей місяць за кошти міського бюджету, виділені при перегляді бюджету, людям виплачують зарплату, що робитимуть у травні, невідомо. Чекали субвенції з держбюджету? Я думаю, що першочергово потрібно все-таки зробити ту реформу, яку так довго очікують всі громадяни. По-перше, сьогодні не влаштовує медична галузь не самих лікарів, з точки зору оплати їх праці, і не влаштовує наших громадян з точки зору отримання такої медичної послуги. Всі ці роки, 25 років, поспіль фінансування йшло безпосередньо будівель, а не медичної послуги, яка знаходилась всередині. Ми фінансували комунальні видатки, ми фінансували утримання. Ось на видатки також гроші є, на зарплати немає. А от на заробітну плату постійно, так сказать, по остаточному принципу. Тому зараз перші кроки, які були зроблені, і я думаю, що це вже українці відчули, це можливість референтних цін, так, на ліки. І ви можете побачити, що з 1 квітня все-таки ліки, ті, які є, ну, я вважаю, такою самою гострою групою – це гіпертоніки, це сахарний діабет, це астма, так, а також захворювання серцево-судинне.
відбулося зменшення вартості ліків і з 1 квітня вступила в дію програма. По-друге, реімбурсація – це те, що дає можливість також при отриманні медичної послуги також дати ті ліки, які потребують сьогодні лікарні. Ну а саме головне, чого сьогодні очікують від реформи медичного, так сказати, галузі, це те, що гроші будуть приходити за людиною разом з пацієнтом. І тому то перспектива наприкінці року, а до того часу люди дивіться, мають отримувати зарплату і працювати. На сьогоднішній день є зарплата, так, і давайте ви так, я просто скажу. Ви можете допомогти Житомиру пообіцяти? Люди, я вас не покину в біді без по-перше, грошей. По-перше, нікого ніхто не покидував Житомир, так, а по-друге, я можу сказати, є цифра, да, і ми бачимо чітке зростання місцевих бюджетів. 11 мільярдів додатково зросли місцеві бюджети за перший квартал тільки, а це 30% плюс. І тому, коли ми кажемо взагалі не про допомогу, а про реальну участь місцевого самоврядування для забезпечення медичної послуги своїм мешканцям, це абсолютно та річ, яка відбувалася багато-багато років ще до реформування медичної галузі. Завжди, крім медичної субвенції, місцева влада допомагала в виплаті заробітних плат медичним працівникам і технічним працівникам, які працювали в медичній галузі. Тому тут потрібно дивитися не тільки з точки зору, що держава повинна щось дати, а потрібно в зв'язку з тим, що зростають місцеві бюджети, все-таки приймати і участь, тому що, ну, вибачте, коли лікарня є власністю місцевої громади, працівники, які там працюють, це житомиряни, да? І ми кажемо про те, що медична субвенція, вона надходить. Єдине, що потрібно рахувати і правильно підходити до такого питання. Тому ми вважаємо, що комунальні видатки, які сьогодні є на місцевому самоврядуванні, вони є, так сказати, чим забезпечені з місцевого бюджету. Те, що стосується заробітної плати медичних працівників, те, що стосується міста Житомира, то точно вони не будуть покинути сам на сам. Приємно це чути. І все ж таки наші журналісти відстежують програму «Доступні ліки», і в більшості аптек, які заявлені на офіційних сайтах, цих препаратів немає, а якщо є, то дуже обмежений перелік. Давайте ми тоді зробимо по-іншому. Якщо є такі факти, ви зараз називаєте аптеку, де саме немає наявності, я так розумію, чи є інші ціни на ліки. Аптека заявлена в програмі як учасник, але в ній відмовляють і кажуть, значить, що немає препаратів. Такі факти, є гаряча лінія, яка зараз відкрита в Міністерстві охорони здоров'я. І, будь ласка, ви, як, ну, відповідальна житомирянка, повинні повідомити просто про те, що ця аптека, вона заявлена в програмі, так, але в неї не вистачає або немає ліків. І тому безпосередньо департамент Міністерства охорони здоров'я буде відслідковувати. Зараз вони цим і займаються, тому що реформа не проста. Її потрібно, так сказати, запустити. Да? Іноді перший блін буває комом, але ми з 1 квітня дійсно побачили в багатьох аптеках, які включені в програму, саме ті ліки, які відповідають тим цінам, які впроваджені через урядову програму. Дякую за підказку. Ми обов'язково таким варіантом скористаємося. І говорили про децентралізацію, про ефективність. В Житомирській області наприкінці минулого року створено кілька об'єднаних територіальних громад. Одначе, уже через півроку їх функціонування виникають проблеми і непорозуміння. Як для прикладу, Тетерівська ОТГ. Підійшли до питання закриття школи в селі Корчак. Люди обурені, не погоджуються тим і немає згоди в самій ОТГ. На сесії навіть звучали пропозиції і погрози виходу з об'єднаної громади. Таке в Україні практика така є. І як вирішують проблеми, якщо в громаді немає спільного якогось знаменника, проблема є, її треба вирішити в певні строки. Що Абсолютно. Робити? В першу чергу, я думаю, що українці повинні визначити, що є в пріоритеті. Чи є це освіта якісна для дітей, да, які вчаться в той чи іншій школі, чи це просто утримання того будинку, де, ну, є назва тільки навчання дітей. В Житомирі не є декілька об'єднаних територіальних громад, а їх є 32. І Житомирська область входить в трійку лідерів по кількості об'єднаних територіальних громад в Україні. Тому що Тернопільська на першій місці область, на другому Дніпропетровська і на третьому Житомирська область. Тепер питання по тому, яким чином Тетерівська громада, вона вже функціонує і створена ще в 15-му році, 16-й рік вона відпрацювала, зараз другий рік поспіль вона працює. Ким приймається рішення з приводу того, щоб дати якісну освіту безпосередньо своїм дітям, які проживають в громаді? Безпосередньо це рішення приймається саме керівництвом об'єднаної територіальної громади. Чому? Тобто сесією?
Чому? Тому що дуже важливе питання. Як ви думаєте, коли є в школі 40 учнів, а я кажу про конкретну школу, яка є в Тетерівській громаді в селі Корчак, 40 учнів, і на них є 16 вчителів, які є 6 з них вже пенсіонери, а решта з них читає по 5 предметів. І як ви думаєте, скільки дітей вчиться в старших класах? Я вам відповім. 2 дитини. Дуже багато дітей з цих 40 учнів працюють по індивідуальній програмі. Скажіть, будь ласка, якщо дитина, закінчивши таку школу, не може здати ЗНО і вступити до будь-якого навчального вищого закладу, чи це я провина батьків, місцевої громади або держави? І я вважаю, тут повинна бути солідарна відповідальність всіх і батьків, і громади, в якої ця дитина виховувалася, і держави. І тому питання в тому, що сьогодні потрібно дати дитині якісь… А ось механізм вирішення ось таких конфліктів, механізм що робити? Механізм дуже простий. Да? Потрібно поставити поряд цієї школи шкільний автобус, який, до речі, є Відмовились навіть на екскурсію їхати, подивитися. Просто запропонувати. Тому що в цієї громаді, я дуже добре знаю цю ситуацію, таких ситуацій у нас по країні дуже багато. Є ще 2 школи. Тетерівська школа і Денишівська школа, які є з нормальною освітою, які там, де діти можуть отримати якісну освіту. Але переконувати себе в тому, що діти, які вчаться по 2 дитини в класі, отримують якісну освіту, отримують англійську мову, отримують математику, фізику, і потім будуть конкурентно здатими своїми підлітками з Києва, з Житомира або з Дніпра, це неправда. На жаль, в наших дітей немає других 10 років для того, щоб потім перенавчитися в іншому навчальному закладі. Ми практично вбиваємо перспективу в дітей, коли кажемо про те, що там, от в такій школі, де вчиться 40 учнів, безпосередньо буде якісна освіта. Я вам скажу відверто, це каліцтво для дітей. Ми, на жаль, практично по середній освіті дуже багато втратили, і це величезна прірва. Чому? Тому що те, що відбувається зараз не в Україні, а в Європі, куди ми так прагнемо і кажемо, нам потрібен безвізовий режим, нам потрібно їхати до Європи, але ми повинні розуміти, щоб наші діти їздили вільно до Європи, комунікували з бізнесом, перенімали досвід європейських країн, нам потрібно, щоб вони мали базову освіту. І от є величезна прірва між тим, яка сьогодні є освіта в середніх школах України і в середній освіті європейських школ. Чому? Тому що є дуже багато ключових речей, які на сьогоднішній день, на жаль, не вчать в українській школі. Але перша черга – це механізм досвід вирішення ось таких конфліктів. Що робить, якщо це не єдиний приклад конфлікту, який просто є наріжним каменем до вибуху? Конфлікт закладається в головах у людей, і потрібен досвід, в тому числі і голови об'єднаної територіальної громади, яка запропонувала батькам альтернативу, і департаменту з освіти, який працює в обласної адміністрації, і райдержадміністрації. І потрібно просто працювати з батьками і говорити про те, або їх діти будуть неконкурентноздатні, вони вимушені будуть, їх потрібно просто переконувати. І ці конфлікти потрібно вирішувати. І ці конфлікти потрібно говорити з точки зору перспективи їх дітей, які, вибачте, але залишаться поза межами практично життя в майбутньому. Тому оці речі саме і є реформою, ці речі потрібно дуже серйозно працювати для того, щоб показати, що зміниться в їх житті, для того, щоб взагалі не ламати їх життя от саме через такі конфлікти. 40 дітей в школі, 2 дитини вчаться в старшому класі, в 9 класі. Про яку взагалі 5 чи 6 дітей вчиться в кожному класі? Це сфера освіти. Прецеденти розпаду територіальних громад або вирішення проблем, механізм. У нас немає таких прецедентів. Є такі. У нас немає механізм, таких, який є вирішення конфлікту. У нас немає прецедентів розпаду громад. У нас немає прецедентів для того, щоб хтось виходив з такої громади. А по-друге, якщо хтось думає, що вийшовши з об'єднаної територіальної громади, він зможе утримувати школу, або хтось йому буде утримувати цю школу, це взагалі нереально. Тому я думаю, що безпосередньо потрібно працювати, враховувати ці речі і давати дітям якісну освіту. По житловому господарству. У Житомирі багато будинків, які є аварійними, є будинки, які понад століття, але вони, квартири є у власності городян, вони занедбані, вони потребують капремонту, люди скаржаться, чекають допомоги, відповідно, в жреби не беруться за це. І міська влада каже, що не може також брати за той ремонт, тому що то дорого.
Механізм вирішення ось таких проблем. Взяти на баланс будинок, якому майже 100 років, або якщо це панельна багатоповерхівка, навіть 50, і тріскаються шви, люди не готові. Якщо комунальна структура, міська рада не береться за ремонт, городяни своїх кишень також не тягнуть того. Що робити з такими будинками? Скажіть, будь ласка, я вам задам питання. А чия це власність от там, де ви живете? Ви живете в багатоповерхівці? Так. Чия це власність? Моя. Ваша. Так. А яким чином вийти? На щастя, дійсно, моя. Дійсно, у вас немає таких коштів для того, щоб поновити або відновити житловий фонд. Люди руками платили комунальні Абсолютно послуги, вірно. А капремонтів не було. Абсолютно вірно. Але питання в тому, що я зараз не хочу говорити про попередників, да, для того, що 25 років ніхто нічого не робив і замилював людям Ситуація очі про те, маємо, що маємо. Дуже мінімальні комунальні послуги, да, ви, будь ласка, платить щось, але ми за це щось працювати не будемо. Зараз ми міняємо ситуацію, і якщо ми бачимо, то саме по місту Житомиру прийнята програма, яка допомагає ОСББ для того, щоб їм допомогти при передачі власність будинків по ремонту житлового фонду від міської ради. Що таке міська рада? Що таке бюджет міської ради? Це кошти платників податків. Це ви, працюючи тут на телебаченні, сплачуючи податки, практично наповнюєте бюджет, і ви маєте можливість, як спільні власники в своєму будинку, залучити потім частину цих коштів на відновлення свого житлового фонду. Для цього і існує декілька програм. Програма, яка запроваджена державою, це програма по енергоефективності, по модернізації, термомодернізації житлового будинку. Але перед тим, як починати термомодернізацію, потрібно зробити в першу чергу відновлення або ремонт житлового фонду. Тому безпосередньо сьогодні в бюджеті міста Житомира в зв'язку з фінансовою децентралізацією понад, я думаю, 450 мільйонів гривень, які є в бюджеті розвитку. І питання не тільки відновлення доріг, не тільки ремонту шкіл або дитячих садків, а й ремонту житлового фонду також закладається в бюджет і визначається, по яким адресам потрібно відремонтувати за рахунок місцевого бюджету такий житловий фонд. І тут, я думаю, що саме програма от така, яка повинна працювати і, по-перше, стимулювати людей для того, щоб вони брали у власність свої будинки, тому що перед тим, як передати у власність будинок ОСББ, будинок повинен бути, так сказати, відремонтований. І я думаю, тут потрібно вам, як співмешканці або спільні власниці будинку разом зі своєю, так сказати, спільнотою, які живуть в будинку, дивитися, яким чином місцеве самоврядування повинно допомогти. Ще раз повертаюся. Але люди показують ще будинки, які палець в стіну влазить. Дивіться, ми це перевіряли. У мене просте питання. Спільні власники або мешканці таких будинків обирають завжди постійно депутатів, які обираються в міську раду. Да, є на кожному практично адресі, на кожному окрузі є депутат, який йшов на вибори. В Житомирі парадокс, але є округи раду з двома і трьома навіть депутатами. І тут, я думаю, що... В Житомирі є округи, де два і три депутати. От бачите, два і три депутати. Це мається на увазі не тільки ті, хто обраний за мажоритарною системою. Міського рівня. А є округи, які лишилися без депутатів. Ось такі особливості виборчої системи. Ну нічого. Я думаю, що безпосередньо є багато охочих, які із депутатського корпусу візьмуться за опікування такими округами. Є міський голова, який разом з виконкомом також подивиться, яким чином допомагати таким людям. Але я хотів би сказати, що тут потрібно дуже важливо відпрацювати цю систему, де є солідарна відповідальність спільних власників, депутати якого делегувала громада в міську раду для прийняття рішень, виконкому, міського голови і місцевого самоврядування. Чому це важливо? Тому що, на жаль, якщо б я сказав про те, що, от ви знаєте, бюджетна децентралізація, за рік все буде зроблено. І дороги, і школи, і дитячі садочки, і лікарні, модернізовані, енергоефективні, а також житловий сектор. Це не буде правдою. Чому? Тому що те, що заплановано з точки зору і термомодернізації, і відновлення житлового сектору, на це потрібно мінімум 10 років. Польща цей шлях проходила 14 років. Але вони це робили, вони починали і мають зараз результат. Цей шлях пройшла і Польща, і Східна Німеччина. Коли мені розказують про те, що потрібно все зносити, потрібно будувати нове. Да, будуть будуватися нове тоді, коли буде відновлена економіка, коли доходи громадян будуть зростати, і тоді, коли вони будуть мати можливість, да, купити собі нове житло, або на місці їх будинка, можливо, побудувати новий багатоповерховий будинок, який замінить їх старе житло. На жаль, поки що таких
Зрушень немає. Ми очікуємо, що цей рік буде ключовий 2017, для того, щоб економіка все-таки потихеньку виходила з такого режиму стагнації, в якому вона вже є практично з 2015 року. І таким чином це буде покращення відбуватися. Але на це потрібен час, потрібні кошти. Для цього потрібно спільно працювати. Зараз в Верховній Раді є декілька законів, які, я думаю, що в травні місяці Верховна Рада прийме. Це про фонд енергоефективності, про енергоефективність будівель, про комерційний облік, а також житлово-комунальні послуги. І таким чином ми запропонуємо ті інструменти, які потрібні сьогодні будь-якому спільному власнику. Це не питання тільки, в якому будинку ви живете. Чи потребує він ремонту, чи не потребує. Сьогодні питання стоїть про зменшення споживання енергетичних ресурсів. До речі, сьогодні була проведена в першій половині дня велика нарада. Був мій заступник Едуард Кругляк, так, який проводив нараду з приводу точки зору, яким чином побудувати облік в будинках міста Житомира, Коростеня, Бердичева, а також інших обласних центрів, міст обласного значення. Питання обліку першочергове. Чому? Тому що сьогодні нормативи нікого не влаштовує. Люди хочуть обліковувати енергію, яку вони споживають. Друге питання – модернізації. І тому фонд енергоефективності повинен дати дві складові. Перше – це технічну підтримку, друге – це фінансову підтримку. Технічна підтримка – це рекомендації, що потрібно зробити конкретно в вашому будинку для того, щоб зменшити споживання. А у нас є приклади, коли при впровадженні термомодернізації ми маємо до 70% зменшення споживання енергетичних ресурсів. Це не тільки тепло, це і питання електроенергії, яка є загальнобудинкова. І тому от енергоаудит, потім фінансовий інструмент, фонд енергоефективності, який дає можливість практично компенсувати 50% таких витрат. І таким чином ми повинні рухатись так, як його рухалась і Східна Німеччина. Східна Німеччина практично відновлювала житловий фонд, який був розташований безпосередньо в пострадянському просторі Німеччини, понад 15 років. Нам підказують, що час, на жаль, вичерпано, але все ж таки про технічний механізм впровадження ви сказали. А гроші на впровадження ось це є? В першу чергу, будь ласка, одна хвилина. У нас є закладені в бюджет кошти на цей рік і на теплі кредити. І зараз система теплих кредитів працює. Але з іншого боку, фонд енергоефективності, в зв'язку з тим, що це практично європейський інструмент, ми домовились з Європейським Союзом про те, що вони нададуть допомогу в перший рік 100 мільйонів євро. Це будуть практично кредити, позики? 3 мільярда. Ні, це буде грантова допомога, яка буде компенсувати до 50% тих коштів, які вкладаються громадянами. 100 мільйонів – це тільки Житомиру чи на всю Україну? 100 мільйонів євро – це 3 мільярда гривень на всю Україну. Але це повинна бути і частина коштів спільних власників, тому що цінується тільки там, де потрачені свої кошти. Але 50% буде витрачати на це держава разом з нашими міжнародними. Це приблизно 120-130 мільйонів на Житомир. На Знаєте, область. Я рахую не по тим відсоткам, які може залучити те чи інше місто, а скільки буде людей, які будуть активними і будуть прагнути змінити щось в своєму житті. І тут дуже важлива активність наших громадян в створенні ОСББ, в спільної власності, залучення коштів з місцевого бюджету на ремонт житлового фонду, а також залучення коштів від держави і міжнародних партнерів на термомодернізацію своїх будинків. Ну, будемо сподіватися, що всі привабливі перспективи, які ви озвучили, вдасться зреалізувати. Все залежить і будуть від охочі. Розумних і небайдужих житомирян. Житомиряни в нас розумні і небайдужі. Нагадаю, що гостем студії сьогодні був Геннадій Зубко, віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Дякую за візит до студії. Дякую. Глядачам навзаєм. Дякую за те, що дивилися. На все добре і нехай щастить.